Україні відзначають День бібліотек. Дніпро можна назвати одним із наукових центрів країни. Практично у кожному районі є по декілька публічних книгозбірень. Але в народі побутує думка, що в час IT-технологій бібліотеки виконують роль книгосховищ. Нові книги не надходять, до того ж їх електронний формат можна завантажити, а старі цікавлять не широку аудиторію. Чи так це насправді, дивіться у нашому сюжеті. Перші книги народний артист України Михайло Мельник читав ще за гасового каганця та під ковдрою. У його житті книги з'явилися рано, і знайти їх можна було тільки у сусідній сільській бібліотеці при школі. Про домашню книгозбірню тоді було й годі мріяти. Я зачитувався до 3 годин ночі, пам'ятаю, що от красину вже задихався, тому що це було такий припічок малесенький, де закритий простір, і мама питає там 2 години, ну, синок, ти вже спиш? Я, да, ах ти ж. Такий, якщо обзивається, значить ти не спиш, ховаєшся, під одіялом читали. Ну, як це було так цікаво. А зараз я читаю вже там філософські речі, якісь Ніцше, я читаю Марка Аврелія, і виявляється, він настільки сучасний, що просто неймовірно. Сьогодні у місті дефіциту бібліотек немає, але й тенденції на зростання читачів також. Кожен 8-й дніпровець відвідує бібліотеку, і це стабільна цифра. Що тут говорити, дніпровські чиновники самі зізнаються, розширюють домашні бібліотеки. Утім, про публічні не забувають, діляться власними архівами. Я на минулій тиждень закінчив читати 52 книги за цей рік, виконав на 3 місяці раніше. 5 найбільш прочитаних за всю життя я бібліотеки рекомендував, частину з них ми знайшли навіть в Дніпрі і привезли, і подарили. Щорічно після форуму видавців у Львові з'являється безліч новинок. До крамниць вони надходять без затримки. Натомість бібліотеками діє інакша процедура. Денег завжди не вистачає. Понимаєте, в бібліотеці повинні бути всі нові книги, які виходять в наших видавництвах. К сожалению, всі ми не зможемо купити. Но я должна вам сказати, що на форумі во Львові була заведуюча відділом комплектування нашої бібліотеки. І вона з удовольствием відмітила, що серед тих книг, які ми покупаємо сьогодні, очень многие книги, которые как новинки презентовались во Львове, у нас будут. Цього року міський бюджет виділив кошти на закупівлю до 4000 книг. Це майже 500 найменувань. Хоч ситуація поки що не критична, як зазначають бібліотекарі, але все одно коштів на поповнення фондів замало. Тож хоча б раз на рік у законний день поговорити про проблеми та шляхи їх вирішення, гадаємо, варто. Евеліна Михайленко, Максим Бондарченко. Новини 9 каналу.